Прывітанне ўсе падпісчыкі. Сёння у нас будзе незвычайны міні-блог, бо да лесу мы не можам даехаць, так? І калі было б вялікае жаданне, магчыма, але трэба пачысціць снег каля хаты. Ну вось, таму раім вам паглядзець, як мы гэта рабілі з Арцёмам. Я дапамагала. Вельмі добра дапамагала. Прыемнага прагляду. Такія сугробы сёння. Нічога сабе. Паверх. Дзе там Субару? Ага. Вось. Бачу. І дзе будзе месца тваё? Нічога сабе план. Ну, у кагосьці не хапіла моцы. Вырашылі сюды скідаць. Ведаеш, я глядзела закінцы сёння, і ўсе адна лапата на 3 чалавек. І яны такія пачаліся. У мяне сёння расейцы попросілі лапату і гадзіну мяняліся між сабой, каб выкваць свае машыны. 3 машыны? Потым на работу буду паеслі. Не, мы сегодня с котиком назирали. Это у нас такая кинематографичная з'ява была. А маленькая лопата, я не допоможете мне? Не, ён рыцы. Пухнасты. А я оделась, как снег это. Ну ладно. Нам подписчик написал, что мусить идти трэба за кавой. Дома ёсць. Але такий снег, то придется откапывать и все. Я з раніцы очистил до конца дорожки, стежки. Мне здається, ти вже полову Большую зробив. частку, да. Я ж сусіднє місце. Думаю, зробити. Дай мені якую працю, хочу теж поспати. Можна Стежку можеш поробити. стежку? Ті вот здесь. Ён легкий. Ти передихни, почну. да, передихни. Гэта вот такі сугроб памераў. Да, я ще з раніцы начистил. Гэта столькі ж намяло. Гэта частка я чистил. Вось гэты сугроб, ну, Да. могу здагадацца, бо по твоему росте. Сугроб твоего роста. До плеча. Не, я так буду долго. Стежку роби. Стежку вы... Да, как добре ходить було. Ну, мне тоже так здається. Запаркую задом сюди. Адчысцю гэтыя два і добра стане задом. Давай я. Не, яшчэ адпачывай трошки. Усё, трошки пройшло. Добре. Тримай. Мне здаецца, тут снега на палову першага паверха.
Високо так кидать потрібно. Ні, сюди спихивай, я закину сам. Да. Тільки спихивай до стежки. Так легче буде. Ну вот гэта сугроб или нехта чысціў? Я очищал. Вот это. Вось Они гэта? чистили свою участку, сюда кидали. А, Когда уже когда я уехал. Ой. Тяжко. цяжка. Мне здаецца, для машин месца люди порасчищали. А для А людей... стежки ніхто не потянул. Ну, а Зараз стежки? до хати стежки тут так само зробимо. Бо самі ходимо. Да ніхто не буде ходити таким. Ми Як ми з тобою у такий сніг будемо куди ходити? Куди ти собрався? завтра І завтра куди ти у мене собрався? Я 10 тисяч кроків. я сьогодні не робила 10 тисяч кроків, бо гэта... У меня сегодня Издеваться 2000 калорий. Скільки? 2000. Покуль чистив? Двоечі чистив. Тому так добре вийшло. А не будемо з тобою робити дурную працю, коли я з угла на угол, ні? Ні. Ну тоді Я покидай просто. А ведаешь, что для бадьорости духу, Кава. може кава, може не кава. Покуль не запаркуюся, я не спокою. Ну ти ведай, добре? Добре. Що есть? Зараз тут не шмат. Енергет. Тут не шмат. Міняємося? Калі жадаєш. Ну, Носить не треба. ага, я тоді... Тільки піхати. Развернуто, что парковать. Мені здається, задом було б ліпше, ні? Yes. Ну ось тоді. Ось, змітай з машини. А я тут зароблю Ага. більш тяжкую працю. Фізично. Нет, это сугробы просто уразил сугроб. Так, и Артем, конечно, да? Сугроб надто великий. Зачне багажник так само, як шкло адмітиш на багажнику. Якое шкло? На багажнику. Зачне його. Зачем? Ладно, розвернемося там і задом заїду. Там, мне здається, ліпій розчистити. Тримай лопату. Ага. Скарб. Родльовка. Зараз скарб.
зранку люди з дому почистили. Отлично. Ну что, пешеходный проход есть? Легіартіс. Дуже, Я дуже теж думаю, добре. що пішохідом так само проход есть. Йось, Як треба. добре усе. Як має бути. Так. Трошки ззаду, з боков. Позамітаю стало з машини. Я теж включу тренировку. Угу. Да. Наливай каву, Да? а я попрацюю трошки. Потім одразу візьму. Так, кава готова. Але вона гаряча. Ой, як собака пахає цілину. О! Ой. Горча висюди, і вона гаряча. Попрацювавши горча. Добре. Зараз. Я ще зашищу кому-нибудь. Нехай паркуються. Коли б ніхто з утра почистив у кінці двори, було б добре. Але ж сам робив. Амаль скончили. Артем доприбирає гэтую кучку. Тут усё з яго ростом. Не поспела знять, а ты усю
Усю пешаходную гэту дорожку пачысціў. Цікава, колькі калорый гэта пакажаце. Поглядим 9999. дома. Герой гэтай сцежкі. Артём кажа, трэба папіць трохі вадзічкі пасля такой працы. І коцік вырашыў, да, папіць вадзічкі. Нібыта гэта ён чысціў паркоўку, парковачнае месца, і без яго працы бы не рабілась.